Хвилі протесту проти корпоративної жадоби та бюджетних скорочень цими вихідними охопили найбільші міста Європи. Найбрутальніші демонстрації відбувалися у Римі, продовжує Наталя Лонова. Через кілька годин після початку мирних протестів на вулиці італійської столиці вийшли сотні агресивно налаштованих демонстрантів. Поблизу Колізею вибухали сутички. Учасники акцій пройшлися вулицями міста, розбиваючи вітрини магазинів та підпалюючи авто. Поліція застосувала проти демонстрантів сльозоточивий газ та поливала натовп водою. Багато мешканців міста та мирних демонстрантів мусили шукати притулку у будинках та церквах. Я бачив дітей, жінок, цілі родини. Цей сплеск насильства просто зруйнував демонстрацію. Вони заплямували акцію, яка була організована з добрими намірами. Понад 70 людей отримали поранення, троє з них перебувають у важкому стані. Поки Рим палав, протести поширювались, як лісова пожежа. У Німеччині від Берліна, де 4 тисячі демонстрантів спробували дійти до парламентських будівель, до Франкфурта, де демонстрації відбулись перед Європейським центральним банком. Багатолюдні акції також пройшли в Мадриді та Лондоні. Британські столиці демонстрантів відтіснили від будинку лондонської біржі. Відтак протести перемістились під собор Святого Павла. На акції був і засновник Вікілікс Джуліан Асанж, який звернувся до натовпу. Цей рух не має на меті порушити законність та правопорядок. Ми лише закликаємо до створення нових законів. Лондонській поліції вдалося утримати демонстрантів біля собору поряд з фінансовим районом міста, де на ніч було розставлене наметове містечко. Тим часом у Португалії люди висловлюють незадоволення діями уряду, направленими на подолання кризи. Акції протестів пройшли і в Парижі, де демонстранти тримали плакати з надписом «Припиніть диктат фінансових ринків». Учасники протестів кажуть, що вимагатимуть змін, аж поки уряди не почують їх голоси. А лондонські активісти пообіцяли залишатися у наметовому містечку принаймні до грудня. Наталія Леонова, «Голос Америки».